Вулиця Кияшка, 6. Тут за останні півстоліття не було жодного ремонту даху. Старий шифер з часом зруйнувався, а в місцях, де були цвяхи, утворились великі дірки. От тут шифер на шифері і сплошні дірки. Ось цю квартиру затаплювали все час. У нас в квартирі навісні потолки, в смысле, тому п'ятен не видно нічого. Та ну скільки от, ну, много. Ну сколько, мы лет, наверное, 12, как сделали ремонт, вот поэтому что там сейчас делается, я вам... Три роки тому цей будинок перейшов в управління керуючої компанії «Місто для людей», оскільки у домі найнижчий тариф – лише 2 гривні 3 копійки, тож назбирати необхідну суму для ремонту покрівлі можливості не було. Управлінці пішли на зустріч мешканцям будинку і інвестували частину коштів. Нині ж на даху міняють старе покриття. Працівники зізнаються, складнощі у ремонті є. Розібрати, підняти, подати. Це все вже складності. Ну, вже треба міняти. Битий. Пробит. Ну, такий от він, найплохий шифер. От. Можна подивитися. От він лежить. От. Ну, а так, працюємо. Новий шифер міцніший і товщий за попередній. Тож і прослужити мешканцям будинку має довго. Загалом на об'єкті планують замінити понад 200 квадратних метрів покриття. Компанія вимушена була інвестувати кошти в цей ремонт. Накопичувального фонду було недостатньо, але ми пішли на зустріч мешканцям, адже більшість за тим договором індивідуальним, який є, сплачує сумлінно. І тому ми пішли на зустріч мешканцям для того, щоб їм було комфортно взимку, вони не страждали від опадів. Зараз тут буде замінюватися більше 250 квадратних метрів шиферної покрівлі. Усі роботи працівники обіцяють закінчити за кілька днів. Євгенія Вертій, Ілля Гірник, телеканал Z24.